Слава нації! Ні капітуляції! Слава нації! Ні капітуляції! Антоніна Галкіна сьогодні бере участь в акції протесту. Вона була учасницею Миколаївського Євромайдану. Син Антоніни зараз воює на сході країни. Її позиція – виборів на окупованих територіях проводити не можна. Сьогодні люди зібралися висловити своє ставлення до того, як Верховна влада України здає інтереси і реально здійснює капітуляцію країни, здає інтереси Росії. Депутати Верховної Ради, президент і його так звана команда конкретно висловлюються за врахуванням думки Путіна при вирішенні питання Донеччини. Хоча насправді немає ніякої проблеми Донеччини. Є проблема Росії, яка вела свої війська і яка воює проти України. Нехай Росія виведе свої війська і все стане на свої місця. Всередині України ми вже розберемося. Син зараз на передовій, але якщо подивитися, що ми в Фейсбук висловлюємо однакову думку, одні й ті ж самі матеріали розміщуємо на своїх сторінках, у нас думки абсолютно сходяться. Біля меморіалу встановили намет, в якому збирали підписи до депутатів обласної та міської рад, а потім місцеві обранці мають передати їх до влади у Києві, аби не допустити проведення виборів на окупованій частині Донецької та Луганської областей. Свій підпис поставила Ірина Коновалова. Я підписувалася під документом під гаслом «Ні розведенню військ». Я патріот України. Те, що зараз відбувається з Україною, мені не байдуже. І мене це, в принципі, не влаштовує. Тому я, як патріот України, я повинна брати участь в створенні своєї держави, в створенні свого міста. За підрахунками організаторів, на мітинг прийшло близько 300 людей. Найголовніше, чого ми тут зібралися, це достукатися до нашого уряду, що ми проти капітуляції, що ми не згодні на перемир'я ціною залишити нашу землю, наших людей, там, на окупованих територіях. Ми за мир, для нас важливий мир, але мир тільки завдяки перемозі. Ми будемо виходити, якщо це потрібно, кожен день, нас повинні чути. Ми не віддамо українську землю. Подібні мітинги одночасно відбулися і в інших областях України, а також у столиці. Ніна Булах, Сергій Куропятнік. Новини на Суспільному. Миколаїв.